Що головне хотів побачити комітет? Це розведення військ на кілометр, ну, по плану, який був запропонований ООСу. І подивитись розведення наших військ і, ну, подивитись при можливості розведення з тієї сторони. І це ми побачили, ми перейшли КПВВ, вийшли на той місток і побачили, що все це здійснилося. Проведені усі необхідні роботи. Ми говоримо зараз про інженерні роботи, облаштовані бліндажі, матеріально-технічне забезпечення в задовільному стані. Військові налаштовані рішуче. Ми довіряємо їхній силі, їхній мужності і віримо у те, що вони готові будуть відбити атаку ворога у разі потреби. Надіємося, щоб це побистріше все закінчилося. Вообще все. Бліндажі, да, щоб розібрати, засипати і забити. Вже сьогодні ніхто не каже, що це була зрада. Ніякої зради немає. Розведення відбулося. Місцеві жителі дуже задоволені. Ми вбрали Бога за вас, да. За нас і за нашого президента. Да. Дякую. Тому що, як сказав нам голова цивільної місцевої адміністрації, військово-цивільної, що багато є внутрішніх переселенців. І люди зараз для нас це найважливіше, щоб з'єдналися сім'ї, тому що дуже багато переселенців з Первомайську. І всі чекають на відкриття цього КПВВ. Ми побували у селі чи містечку Золоте 4, де зустрілися з місцевими мешканцями, де почули, які проблеми їх сьогодні хвилюють, почули ці емоції і переживання, які вони нам, власне, розповіли і поділилися. Пришли прихвостні, розумієте? Людей настраюють проти Зеленського, так. Серед переживань це, власне, і основних проблем, які були заявлені, це проблема виплати заробітної плати. Але ми вже зробили декілька кроків, серед яких один з перших кроків – це проголосували в четвер на засіданні Верховної Ради виділення 1 мільярду гривень на покриття боргів за заробітну плату шахтарям. Отже, питання з заробітними платами і з виплатами буде завершено. Люди не просять чогось надзвичайного. Люди просять простих людських умов життя. Це якась дорога, не автобан, кажуть, але просто там залатати ті дірки. Зараз КПО я закінчив там, де, ну, трошечки до цього, і відкриваємо цю дорогу, об'їзну вже буде. Де зараз поліція стоїть, так. Вона буде. Ви ж бачили, що зробив вони, все там. Звісно, що він обіцяв, що нам зробив. Спасибо йому. Що ми хоча б родителі на могилу скинемо. Звісно, я говорю, всім спасибо, я говорю. І этому, Зеленському, слуга народу, взагалі всі молодці. Зробіть, будь ласка, освітлення, хтось там казав, хоч не на кожному стовпі, хоч хай буде через один, і, ну, і вони будуть. І, звісно, це відкриття КПВВ. Місцеві дуже хочуть, тому що проживають сім'ї з одного, з другого боку. Ми будемо його підтримувати, так як він нас підтримував. Приїхав, все, що обіцяв, все позитив. А ви який позитив даруєте? Я просто безмежно вам вдячна. Президент Зеленський, який вперше приїхав до Золотого, через 2 тижні ті обіцянки, які він дав мешканцям Золотого, почав виконувати. І справді вони почали бачити зрушення. Це абсолютно налаштовує на діалог. І ми бачили серед людей їхні посмішки, їхню теплоту і їхню енергію. Вони постійно повторювали, ми не зрадники, ми не сепаратисти. Донбас – це Україна і Крим – це Україна. Ми знаємо, що ви точно нам допоможете. Це надихає нас на подальшу роботу. А критика буде завжди. Ми готові до критики. Головне, щоб вона була конструктивною. Ми не поступаємось ані територіями, ані цінностями, ані людьми. Люди для нас – це найважливіше. Можу сказати, як казали, найважливіший скарб наш у військових. Не техніка, не обладнання, це люди. Ми за Україну! Ми за мир! За наше здоров'я тебе, дай Бог!